Пункт, я навіть не знаю, чи можна не витирати, тому що насправді тут знову ж таки все легко, просто і зрозуміло. Пункт 5.2. Тригонометрична форма комплексних чисел. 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 Ну, знову ж таки, як ми доводили теорему 64, з неї, зокрема, випливає, що на кожне комплексне число можна дивитися як на пару дійсних чисел. Так? А якщо пара дійсних чисел, то її можна зобразити вектором на площині. Так? Значить, можна що зробити? Вести прямокутну декартову систему координат. Так, можна вести прямокутну декартову систему координат. І тоді в кожній точці С, в кожному комплексному числу С, який має вигляд А плюс БІ, ставиться відповідність точка або вектор, да? Ну, можна вектор, який має координати які? А і Б. Так? Ставиться відповідність. Точка або вектор на ПДСК, що ставиться координати А і Б. Да. Ми можемо І зобразити координати. Що? І. Тобто І от. Ну, І у вас, ну, да, зараз. І у вас зображається яким? Що таке І? І це 0 плюс 1 І. Значить, це точка буде яка? 0,1. Ось, тобто ось тут буде ваше І. Число І. Зрозуміло, да? Ось воно було. Ну, якщо там, відповідно, саме штату мається. Значить, відповідно, вісь іксів називається дійсною вісью, вісь Y називається уявною вісью. Тепер далі. Ну, все було, на цьому насправді нічого цікавого немає, але цікаве з'являється коли? Коли ми з ПДСК пов'язуємо відповідну ПСК, тобто відповідну полярну систему координат. Да? Значить, тоді одразу у вас комплексне число С набуває координат R і Φ, да? Значить, число R, тобто довжина цього вектора, називається модулем комплексного числа C і обчислюється, очевидно, за формулою якою корінь квадратний за квадрат плюс B квадрат, так? А Φ шукається з умови, що A дорівнює R косінус Φ, а B дорівнює R синус Φ. Значить, кут Φ називається аргументом комплексного числа С. Кут Φ називається аргументом комплексного числа С. Кут Φ називається аргументом комплексного числа С. Ну і знову ж таки, з геометричних міркувань зрозуміло, що аргумент комплексного числа С шукається з точністю до доданка кратного 2π. Так? З точністю до доданка кратного 2π. Ну, це по факту те, що ви маєте знати, маєте зрозуміти. Тепер, далі. Враховуючи оце співвідношення і алгебраїчну форму комплексного числа, тоді кожне комплексне число С можна подати у вигляді R. Ну, давайте так, кожне комплексне число відмінне від нуля. Да? Для нуля також все виконується, тільки там аргументу нуля буде який, не визначений. Так? Значить, можна подати у вигляді якому? R
косинус фі плюс і синус фі, да? Де R і фі – ваші дійсні числа, причому R більше за 0. Причому R більше за 0. Так? Значить, для кожного С відмінного від 0. Для кожного С відмінного від 0. І оцей вираз називається тригонометрична форма комплексних чисел. Оце у нас алгебраїчна форма, да? Оце. Малюю рамочку. Оце у нас алгебраїчна форма комплексних чисел, оце тригонометрична форма комплексних чисел. Ну, інколи зручно вважати, що фі у вас змінюється в межах, наприклад, від нуля включаючи до двох пі не включаючи, але в загальному випадку ніяких обмежень не накладається. Тепер далі. Як виглядають комплексно спряжені числа на площині? Вони виглядають таким чином. Дивіться, це число а плюс бі, тоді число а мінус бі буде ось де розміщено. Да? Оце буде це комплексно спряжене. Тобто а мінус бі. Ну і очевидно тоді, що аргумент комплексного числа С з рискою буде дорівнювати чому? Значить, аргумент комплексного числа С з... Значить, давайте так, модуль комплексного числа С з рискою очевидно дорівнює модулю С. А аргумент комплексного числа С з рискою очевидно дорівнює мінусу. Аргументу комплексного числа С. Так? Ну і тоді комплексно спряжене число, очевидно, також можна подати у вигляді. Це дорівнює. Це дорівнює чому? Ну, якщо ми скористаємося з цим, то це буде дорівнювати чому r косинус фі мінус і синус фі. Правильно? Це ми скористались. Це, по факту, я зараз довожу, що аргумент C з риску дорівнює протилежному до аргументу С. За алгебраїчну форму у вас випливає, що комплексно спряжене число можна записати в такому вигляді, але косинус у нас функція парна, а синус функція непарна. Да? Тому цей мінус можна занести під знак синуса, а під знаком косинуса мінус можна написати просто так. Тобто це дорівнює r косинус мінус фі плюс і синус мінус фі. Ну, це по факту і доводить це співвідношення. Так. Які є питання з цього приводу? Наша тригонометрична форма комплексних чисел потрібна. Ну, вона дуже зручна для операцій множення, ділення, піднесення до степені. А саме мають місце співвідношення, які зараз доводити не буду, я вам раджу їх перевірити самостійно. Це легка вправа на знання формул з тригонометрії. Значить, якщо у нас комплексне число С подається у вигляді, давайте так, це ще раз напишу, це R косинус фі плюс і синус фі, а Z комплексне число ρ на косинус фі плюс і синус всі, то тоді мають місце такі формули. Значить, це помножити на z, це буде e помножити на ρ, косинус фі плюс всі, плюс і на синус фі плюс всі. Тобто, для того, щоб знайти добуток двох комплексних чисел, записаних в тригонометричній формі, необхідно знайти добуток їх модулів, і аргументи додати, так, знайти суму аргументів. Значить, для частки у вас виконується яке співвідношення? Для частки. Це поділити на z. Ну, зрозуміло, з умови, що z відмінне від нуля, тоді з умови, що z відмінне від нуля, тоді
це поділити на z, вирівнюючи mu. От так само легко просто можна здогадатися вже за першою формулою, що частка двох, модуль частки двох чисел записаних в тригонометричній формі дорівнює частці модулів, так? Тобто r поділити на rho, а аргумент дорівнює різниці аргументів. Так? Значить, тут буде що у вас косинус фі мінус всі плюс і синус фі мінус всі. Так? Зокрема, якщо r дорівнює одиниці, якщо, так, чекайте, просто, як, зокрема, c в мінус першому степені дорівнює чому? R мінус, або давайте так, одиниці поділити на r, косинус мінус фі плюс і синус мінус фі, так? Це в мінус першому. І, зокрема, якщо модуль c, тобто ваше r дорівнює одиниці, то тоді c в мінус першому дорівнює чому? Просто косинус мінус фі плюс і синус мінус фі, і це, очевидно, дорівнює c з рискою. Ось так. І це, очевидно, дорівнює c з рискою. Так, і ще має місце формула, яка називається формулою Муава. А якщо комплексне число С записано в тригонометричній формі, і ми його підносимо до будь-якого цілого степеня, то ми маємо r в степені n помножити на косинус n фі плюс і синус n фі. Значить, де n у нас належить до z. Формула Муава. Формула Муава. Це формула Муава. Був такий французький математик. Формула Муава. Наше доведення доводиться методом математичної індукції. Яким чином? Ну, вочевидь, для m дорівнює... методом математичної індукції тільки трошки узагальнено. Да? Чому? Бо метод математичної індукції працює, якщо n у вас належало б до множини натуральних чисел. Так? А у вас n належить до множини цілих чисел. Аж ви доводите це твердження саме спочатку для... якщо для множини натуральних чисел методом математичної індукції, так, а саме для n дорівнює одиниці, очевидь, твердження виконується, так? Припускаєте, що якщо твердження виконується для n дорівнює k, то показуєте, що воно буде виконуватись для n дорівнює k плюс 1. Ну, це знову ж таки легко і просто видно ось цієї формули, так? Тобто, якщо ваша z – це c в степені n, то за припущенням воно має ось такий вигляд, аргументи додаються, модулі перемножаються, тобто все виконується. Ну, це майже очевидно. Тоді для n дорівнює нулю перевіряється безпосередньо, тобто комплексне число в нульовому степені дорівнює одиниці. Підсилюємо нульовий степінь, ми отримуємо, що косинус нуля – одиниця, синус нуля – нуль. Далі ми отримуємо тут і r в степені 0 також буде одиниця. Да? Значить, отримуємо одиницю. А для від'ємних цілих чисел ви просто тоді тоді протилежне до від'ємного цілого числа буде додатнім, для нього все виконується. Ну, таким простим шляхом все це переводимо. Так, і ще. Значить, для вас, як для потоку фізиків, і взагалі для всіх, для загального розвитку, я ось тут, так, зараз, секундочку, я подивлюсь, де ми зараз що зіграємо.
значить, я ось тут зараз зітру це. Ми при необхідності все можемо відтворити. Там все легко і просто. І зараз ще поговоримо про формулу Ойлера. За українським правописом Ойлера, за старим українським правописом Ейлера. Ну і за... Бачите, методами математичного аналізу, тобто це не алгебраїчні методи, ми це не доводимо, це просто констатуємо факт, що так воно є. Бачите, методами математичного аналізу можна довести ось таку формулу Ойлера. А саме, є в степені і фі дорівнює косінус фі плюс і синус фі. Це формула Ойлера. Ну, методи математичного аналізу, ці методи полягають в тому, що ви розкладаєте ваші функції синус, косінус, експоненту в ряд Маклорена. Ну, це ряд Тейлора, коли х нульове дорівнює нулю. А що розкладаєте ряд Маклорена. Так, значить, зокрема, звідси які наслідки? Зокрема, звідси які наслідки? По-перше, комплексне число С тоді можна подати у так званій показниковій формі, або так званій експоненціальній формі. Тоді ваше комплексне число С записується, дивіться, E помножити на що? Косінус фі плюс синус фі, але косінус фі плюс синус фі, це буде просто є степені і фі. Так? Значи це так звана показникова форма комплексного числа. Ще раз. Показникова форма комплексного числа. Показникова форма комплексного числа. Далі. Виходячи, знову ж таки, з цього, можна визначити функції експоненти логарифм від комплексних чисел. А саме, експонентою є в степені z комплексного числа, називається число є в степені дійсна частина числа z на косинус уявної частини числа z плюс і синус уявна частина комплексного числа z. Значить, це у нас експонент, так? Так? Ну, зрозуміло, воно все нормально виконується, бо якщо явна частина дорівнює нулю, тобто число є дійсне, то все нормально у вас залишається. Да? І формула, функція логарифму. Логарифм комплексного числа z, це буде логарифм модуля числа z плюс i помножити на аргумент числа z. Плюс i помножити на аргумент числа z. Ну, знову ж таки, це так звана багатозначна функція. В шкільного курсу математики функція це що таке? Це таке правило або закон, який кожній незалежній зміні ставить у відповідність лише одну залежну зміну. Да? Ну, значення, лише одне значення залежну зміну. Отак, правильно. Так от, в цьому сенсі логарифм від комплексного числа це не буде функцією. Це буде так звана багатозначна функція. Чому? Тому що ваш аргумент комплексного числа z, він насправді набуває нескінченно багато значень. Да, ось тут у вас аргумент визначається з точністю до 2πn. Да? Тобто ваш аргумент ви можете додавати 2πn, де він буде яким числом цілим. До аргументу ви можете додавати. Да? І це також буде аргумент.
І навіть не просто багатозначна, це буде нескінченно значна функція. Тобто кожному логарифму числа z відповідає нескінченно багато. Значить, так? Так. Ще що тут слід сказати. Значить, насправді оця формула поєднує між собою такі речі. Значить, завдяки формулі Ейлера можна записати таке співвідношення, що є в степені і пі плюс одиниця, очевидно, буде дорівнювати чому? Нулю. Так, значить, воно поєднує є пі одиницю і нуль. А, і уявну одиницю ще. Ну, зрозуміло, да? Косінус пі дорівнює чому? Мінус одиниці, синус пі дорівнює нулю, да? Тому є в степені пі, це якраз буде мінус одиниця, плюс один. От, поєднує такі константи. Так, і ще один невеличкий маленький фокус, але для нього зробимо невеличку підготовку. Спочатку, так, питання таке, де я можу витерпіти, давайте послухаємо. Можна? Значить, знайдемо логарифм натуральний від комплексного числа i. Знайдемо логарифм натуральний від комплексного числа i. Значить, нам що треба? Дивіться, значить, ось наша координатна площина, ваше число i. Ваше число i це 0 плюс 1 помножити на i, так? Значить, це буде ось ваше число i, правильно? Ось оце, оця точка або цей вектор. Оце x, оце y. Значить, тоді вам модуль комплексного числа i чому дорівнює? Ну, це дорівнює корінь квадратний з чого? Із 0 в квадраті плюс 1 в квадраті. Це буде скільки? 1. Так? А аргумент? Ну, один з аргументів комплексного числа i буде дорівнювати чому? Пінагра. Оцьому коту. Пінагра, да? Значить, пінагра плюс... Так, на той, що тут прийде взяв. Пінагра плюс 2πn. Да? 2πn, де n є z. Тоді логарифм натуральний від числа i буде дорівнювати чому? Дивимось. Логарифм натуральний від модуля i плюс i аргументів i. Так? Значить, це буде дорівнювати логарифм одиниці. Це буде скільки? Логарифм одиниці. 0. Так? І у вас залишається i помножити на pi на 2 плюс 2 pi n. Так? Де n належить до z. Правильно? Хочемо дорівнювати вас логарифм натуральний від i. А тепер, це була підготовка до фокуса, а тепер сам фокус. Знайдемо i в степені i. Чому дорівнює i в степені i? Як шукати будемо? Правильно, через основну логарифмічну тотожність. Да? Значить, це дорівнює чому? Є в степені логарифм натуральний і в степені і, це дорівнює є в степені і, зносимо за знак логарифма і на логарифм натуральних від і, да? Це дорівнює, значить, є в степені і, а замість логарифма і ми з'ясували, пишемо що? І помножити на пі на 2 плюс 2 пі n, да? Наше, що у вас виходить? І на і це буде і в квадраті мінус одиниця. Тобто відповідь це буде яка? І в степені мінус пі на 2, мінус 2 пі n, де n є z. Да? Ну, тобто саме комплексне число
а виявляється, воно дійсне. Ну, якщо там взяти, наприклад, n рівне 0, то це буде от, є в степені мінус пі на 0. Всього нічого. Так. З цим розібралися. Так, є питання з цього приводу? Немає. Значить, наступний пункт тоді 5-3 корені з комплексного числа. Все, я все знову ж витираю, ми все запам'ятали. Якщо щось треба, я відтворю. Так, я забувся, я казав чи не казав, що два комплексних числа в тригонометричній формі рівні коли? Коли модулі їхні рівні, аргументи відрізняються на число кратне 2π. Казав? Не казав? Вже сказав.